Вночі росіяни обстріляли одну із громад Дніпропетровщини. Як повідомляє місцева влада, люди не постраждали. Обстрілювали і Херсонщину. Загинула одна людина, поранені троє. Атакували населені пункти у Харківській, Миколаївській та Донецькій областях. Є жертви серед мирних людей. ЄС передав українській армії вантажівки, позашляховики та машини швидкої допомоги. Про це повідомив глава дипломатії Борель. До пакету входить 13 нових вантажівок підвищеної прохідності для перевезення військових, 94 вантажівки підвищеної прохідності, 50 санітарних автомобілів. Найближчим часом Верховна Рада України продовжить термін дії військового стану та загальної мобілізації. Про це повідомив нардеп Верховної Ради Желізняк. За його словами, швидше за все, його продовжать знову на 90 днів. Подовження почнуть діяти після 19 лютого, і це вже шосте голосування парламенту за воєнний стан з початку війни. В Україні покращується ситуація з електрикою. Про це пише Міненерго. Очікуваний дефіцит електричної потужності на вечірній максимум становитиме близько 17,5% потреби. Найскладніша ситуація залишається у Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Також, за даними ТТЕК, в Одеській області вдруге за добу відбувається аварія на підстанції. Наразі, повідомляють в ОВА, вже почали підключати до електроенергії критичну інфраструктуру. Євросоюз постачатиме Україні 2 гігавати електроенергії, які їй необхідні. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час саміту Україна-ЄС. Також у планах надати ще 2400 генераторів нашій державі.